Протягом тижня 20 підлітків з Сумщини, Києва, Бучі, Ірпіня, Маріуполя зібрались в Охтирці та вчились фільммейкерству. Тут організували табір для підлітків Kids Movie Camp, який базувався в Охтирському молодіжному центрі. Член команди центру Владислав Голяков згадує, що долучитись до кінотабору охтирчани хотіли з 2021 року, а ідея провести вдома народилась спонтанно. У нас є приміщення, Охтирський молодіжний центр залучає молодь, у нас дуже є багато ресурсів. І окрема лінія Wi-Fi, і освітлення. Ми можемо забезпечити умови. Це не перший табір, і ми були і в Луганській області в 2015 році, місто Щастя, де не було там ні світла, ні води, де ми вперше їхали на таку територію, де відбуваються бойові дії. З дітьми займалися режисер, оператор, психолог, продюсер, викладач сценічних дисциплін та хореографії. Усім привіт, я Яся. Сьогодні 7 січня 23-го року і ми з командою знаходимося в таємничому місті Охтирка. Я очікувала познайомитися з новими людьми, побачити взагалі нових людей, бо під час війни дуже мало спілкування. Кінотабор – це можливість. Це можливість, це мрія і це все того, чого мені не вистачало. Море фантастичних людей, якими я надихнулася. Експрес-курс мав на меті спонукати дітей створити цикл короткометражних документальних фільмів. В фіналі глядачі, вони ж учасники шоу, передивлялись створені короткометражки. Кожен з команди фільммейкерів, пройшовшись по червоній доріжці, представив власні творчі номери. Серед учасників розіграли й міні-Оскар. Якби ви тільки знали, добрі люди, як я стомилась від проклятої війни. Хтось вірші, хтось пісні, я вибрав гімн України. І покажем, що ми браття козацького роду. Авторка проєкту Світлана Пагасій, лідерка громадського об'єднання Міжнародний дитячий кінофестиваль Kids Movie Fest, каже, що найголовнішою задачею було вселити в дітей впевненість в собі, а вже потім зробити перші кроки в професію кіно. Збірна «Солянка» вийшла дітей, які втікали від війни, і ми їх зібрали тут разом, щоб створювати і навчатися створювати кіно. Але головне, мабуть, ми навчаємо вірити в себе. В заключний день табору організували благодійний аукціон, а Паштар приніс кожному подарунок та лист від таємного друга. Наостанок за імпровізованим багаттям діти поділились своїми емоціями, спогадами та мріями. Мені сподобалося взагалі все. Я сподіваюся, що ви до нас все ще ж приїдете. Андрій Міхеєв, Суспільне, новини Сумщина.